Чергова селекторна нарада в облдержадміністрації. Представники виконавчої влади, на яких президент та уряд поклали обов'язок роз'яснити людям суть майбутніх адміністративно-територіальних перетворень, аналізують зроблене. Аби зрушити процес реформування на місцях, кажуть, потрібно, по-перше, розповісти про нього людям, а по-друге, переконати, що життя опісля обов'язково стане кращим. По-перше, що село завжди залишиться селом. Я хочу це підкреслити. Селище селищем. Тобто не буде зміни назви, буде назва територіальної одиниці, але при цьому в кожному селі буде староста. Задачі в кого, тому що найбільше переживання людей, нам що, за 30 кілометрів їхати в район, довідку отримувати? Та ні. В кожному селі залишається староста, який буде отримувати заробітну плату. І в центрі територіальної громади буде відкритий принцип єдиного вікна. Домовлятися про об'єднання в спроможні територіальні громади в нашій області вже почали. Щоправда, не кругом це вдається просто. До прикладу, жителям Нової Ушиці об'єднанню з іншими перешкоджає рельєф. Там район порізаний каньйонами в сторону Дністра, там на три чи на чотири частини. Якщо навіть передбачати об'єднання територіальних громад, то це все рівно треба з одного населеного пункту добиратися до іншого, об'їжджаючи каньйон, їдучи все рівно через районний центр, значить це, звичайно, треба ці моменти враховувати. У процесі укрупнення межі районів чи міст можуть змінюватися. Головне у результаті – створити громади, спроможні самостійно налагоджувати власне життя. Тобто надавати якісні медичні, культурні, а також освітні послуги, забезпечувати охорону громадського порядку і соціальний захист. Звісно, для цього потрібні гроші. Тож майбутня територіальна громада має передбачити, звідки їх взяти. Є природні ресурси, є земельні ресурси, є будівництво, є перспектива створення робочих місць, є перспектива покращення обслуговування медичного, побутового, значить, шкільного, садикового, дітей до шкільного віку в садик. Значить, тобто оцей комплекс робіт сьогодні дасть покращення людям. Перспективний план переформатування територіальних громад краю за законом буде затверджувати обласна рада, а потім Кабінет міністрів. А поки що у селах, селищах і містах міркують, до кого приєднатися самим чи кого приєднати до себе, аби у майбутньому принаймні не пошкодувати про це. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.